Вітаю вас на каналі Варбанда, і сьогодні я просто хочу показати вам, що я помалював. І почати хочу з цих ось маленьких машинок для Крига. Байдуже. А можливо, ви пам'ятаєте анбоксинг на них. Подивіться, десь тут має бути посиланнячко. Тим, хто не бачив, нагадаю, що купив я їх вже зібраними, склеєними і загрунтованими. І там, як може пам'ятаєте, дуже була ця зборка така собі. Модельки були залиті клеєм, зборка була дуже крива і горбата. І, чесно скажу, небагато там можна було зробити, перезібрати. Я ось цій машинці трошки рівніше, якщо так зверху подивитись, трошки рівніше приклеїв ковш, щоб вирівняти трошки. Фронт передній, він був кривий. І це трошки допомогло, але так, щоб я щось там сильно міняв. Ось тут я поприклеював кулемети до рук, бо вони навіть не дотикали в деяких місцях. Вдалося там трошки щось підігнути і це зробити. Ну, а більше нічого такого я не покращив у зборці. І довелось витягувати, власне, покрасом. Власне, техніками якимось везерингом витягувати ці модельки, щоб вони хоча б якось трошки виглядали. І всі дефекти, які на них присутні, можна було списати на якийсь там battle damage, якесь пошкодження бойове, яких, як ми знаємо, на жаль, з життя техніка бойова зазнає дуже багато під час своєї праці. Так от, давайте коротко розкажу про цю машинку. Почну з першої. Наскільки я знаю, ця машинка називається Кентавр, така кригівська. Я навіть не знаю, чи є зараз на неї правила. Але вона одна з таких досить культових, ну не культових, а таких характерних для корпусу смерті Крига. Інші, наскільки я знаю, гвардійські полки не мають таких машинок. Теж мені допомогло трошки врятувати ці модельки, те, що тут присутні ось ці ліхтарики. І додавання ефекту світла, воно якби зразу ось, як бачите, притягує увагу, і не так видно якісь там недоліки, яких насправді на модельці багато. Модельки, от я покажу, бачите, вони навіть криво зібрані, вони рівно стояти не хочуть. Трошки я побавився з декалями, ну але найскладніше, звичайно ж, було розмальовувати всіх цих хлопців, які їдуть в цій машинці, бо вони сидять глибоко. І достатися туди пензликом було складно. Ну, але якось мені це вдалося. Якось я з тим справився. Відразу скажу, якщо там під ногами щось блистить, це не випадково. Це я спеціально там нахляпав глянцевим лаком, щоб був такий трошки ефект мокрого металу, болота і взагалі такої слякоті якоїсь. Ще десь побачив, ось тут ось цю планку малюють в таку полоску жовто-чорну, щоб головою не битися, бо я би точно там вдарився головою, знаючи себе. Ну і як бачите, воно теж додає трошки реалізму. Взагалі хочу сказати про модельки кригівців і їхньої техніки, особливо фордволдівської для Крига. Напевно, її люблять, і я особливо люблю цю техніку за її реалізм. Бо попри те, що ця машинка повністю якби фентезійна, вархаммерська, а в ній присутньо дуже багато таких речей, які би говорять про те, що в реальності така машинка абсолютно могла б собі існувати і виконувати навіть якісь свої бойові завдання. Я думаю, що якби в Збройних сил України на передовій з'явилося кілька десятків, а то й сотень таких машинок, то їм би було набагато веселіше. Ну, мені подобається машинка. Роботи з нею було багато. Давайте перейдемо до другої. Тут ще одна така сама, ліхтарик з іншої сторони. Ага, там теж були, бачите, ось тут є черепки з боків. Це такий лічильник підбитих ворогів. Не знаю кого, може в якихось... Не думаю, щоб вони тут записували просто культистів або інших якихось одиниць таких. Я думаю, там записувались якісь БТР або подібні машинки транспортні. Ось цей вже, бачите, скільки набив. Молодець. Тут так само хлопці їдуть, так само тут позначили цю планку, щоб видно було і головою, ніхто не бився, коли моститься в машину.
Також пробував, не дуже видно, але пробував пофарбувати в внутрішні стіни, бачите, таким світлим кольором, ніби білим, як танки малюють зсередини. Воно брудне, але трошки той ефект є, що воно інше. Насправді, з везірингом я тут і повозився. Повозився так добряче, щоб захляпати ту машину, бо ось тут трошки видно. Ось ті шпарки спереду, все було дуже нагло залито клеєм. Таке враження, що то на якийсь епоксидний клей клеїли ту машинку, не на суперклей, і він такий просто як не знаю, як смола. Все залито ніби як смолою. Ну і знову ж таки, з дядьками всередині роботи було дуже багато. Фарбувати їх було складно, але, як бачите, суми виглядають, на мою думку, непогано. Ну і третя машинка, вона трошки не така. Тут немає даху, вона така більш відкрита. Знову ж таки, тут ковш, постарався його трошки понищити так творчо, щоб він трошки приковував більше уваги до себе. Ну, як на мене, виглядає непогано. Ось ця голова з кістками додає трошки бонусів до реалізму, до атмосфери кригівської. Ну і ці ось аквіли, як на мене, все це трошки непогано додає атмосфери. Ну і ось хлопці їдуть. Тут вже звичайні хлопці, як бачите, тут трошки інші. Тут такі ось як інженери, як гренадери, а тут просто звичайні кригівці сидять, їдуть, і дядько пострілює з кулемета єретиків і якихось культистів. Москалів розстрілює. Прикольна машинка, мені сподобалось. Ну як сподобалось? Насправді я мучився, поки я робив, методом проб і помилок. Мені, на мою думку, вдалося ці модельки витягнути. На жаль, я не зробив відосика з роботи. Насправді зараз маю дуже мало часу, щоб робити хобі-відосики. Ніяк не дороблю, не домонтую відосик з армією на Ріпу. Ну, в стилі Ріпи. Він в роботі, ніяк його не закінчу. Але коротко хочу показати, що зробилося. Добре, їдемо далі. Це ще не все. Ну і нагадаю, що в посилці з кентаврами був ще ось такий танк. Ні, це не танк, це така якась робоча машинка, технічна, інженерна. Це Атлас. Ну і Атлас насправді був ще в гіршому стані, ніж ці кентаври, тому що зараз, навіть як дивитися, то ось ці гусениці, вони отак криво приклеєні. І це жахливо. Мені вдалося трошки от відірвати оцей ковш і приклеїти його рівніше. Зараз можемо, ось бачите. Ковш кривий, але за рахунок того, що він ще й криво був приклеєний, моделька виглядала жахливо. Зараз я його трошки витягнув, і, по-моєму, моделька трошки ожила. Ну і тут теж я так творчо його везерингом займався, якийсь номер захляпаний, якийсь номер, не знаю, частини захляпаний, ржа, бруд, все таке. Все, що-небудь, аби зробити ковш цікавішим, щоб ми дивилися на ковш, а не на криві гусениці. Ну і в саму модельку теж я так не пожалів, дав і ржи, і всякого такого бруду, щоб видно було, що ця моделька вже покоцана, і оця вся кривизна, яка їй притаманна, це все battle damage, це все бойові ушкодження, попри які машинка все ще продовжує виконувати свою роботу. Задній ковш теж дуже кривий, якщо побачите. Він криво приклеєний, але спроба його відклеїти привела до того, що я його просто зламав в кількох місцях, на силу зібрав потім назад і більше не робив спроб його рівняти, бо це нереально. Щоб його не знищити, краще відмовився я від ідеї його рівняти. Ну, але мені здається, якщо добре забризкати все болотом, ржою і різними такими ось штуками, то моделька виглядає непогано. До речі, бачите, я тут понаклеював декальки, якісь інструкції, оскільки це така машинка робоча, бачите, тут якийсь кран, вона щось піднімає, якісь ракети вантажить, то тут має бути якась інструкція по типу там «Не лізь у б'єнність», «Під стрілою», щось таке, «Emperor Protects»,
всякі такі духовні молитви і мантри, які рятують імперців в тяжку годину. Добре, такий танчик, і ви думаєте, що це все, але не все. Я покажу вам зараз, що в мене ще є на столі і над чим я зараз працюю. Ну а тепер увага, на стіл заїжджає горгона. Зібрав я горгону, чесно скажу, це найскладніша моделька, яку я коли-небудь складав зі смоли. Це просто щось неймовірно жахливе. Воно було криве, горбате, кожну детальку, навіть ось там дно, по-моєму, було горбате, і стінка одна була горбата. Я її дуже довго відпарював кип'ятком, щоб якось вирівняти, щоб потім склеїти, потім вона знов кривилася. Коротше, сексу в мене з тою моделькою було дуже багато, нереально багато. Ну, але, як бачите, я її склеїв, і більше того, я вам скажу, тут ще й дверцята всі відкриваються, ось бачите. Тут є ззаду дверцята ось такі. І зараз я туди доберусь. Ось. Вони відкриваються. Тут є дверцята. І тут ще спереду є дверцята. Ось раз. І там ще одні є. Два. Ну і ви вже здогадались, ця машинка така десантна. Всередині їдуть кригівці, вони кудись під'їжджають. Зараз ці дверцята треба закрити, акуратно, щоб не зламати, і ці, і тепер ось цей борт відкривається, тут трошки ще закритий, і звідти кригівці вже можуть вести вогонь. Відстрілюють все, що їх тут чекає, тоді відкривається другий борт, і вони можуть собі марширувати, виходити звідти вже займати точку, так би мовити. Така ось машинка, ну, але ви скажете, що тут чогось бракує, і тут ось світяться магнітики. Так, цю машинку я повністю, навіть трошки більше, ніж повністю, замагнітив, тому що вона має певні опції. І ось тут на золотій таці у мене всі їхні опції, всі опції цієї машинки. Ну, але почну з найцікавішого, це є ось такі кулеметники. Вони у мене замагнічені теж. Покажу, де вони стоять. Вони мають стояти ось тут. Є такі дві точки. Ну і щоб була можливість це все там пофарбувати і якось транспортувати цю машинку, не боячись її знищити, ось ці кулемети тоненькі, я зробив їх на магнітиках і тепер покажу, як вони там ставляться. Там приклеєний магнітик, він виступає, а тут магнітик втоплений, такий самий, і він втоплений на глибину такого ж магнітика. Беру цього дядька. Клац, і він там стоїть. Щиток. Щиток має теж один магнітик. Ось тут. Прошу дуже. Дядько на місці, все працює. Обидва кулеметники на місцях. Ось він там, бачите, навіть має трошки можливість руху. І тепер покажу вам спонсони. Тут теж є цікаві ноу-хау. Ось тут, бачите, є циліндрики з магнітами, куди можна дати ось болтер, хеві болтер, стабер або флейм. Це рухається, і дивіться, що ззаду. А ззаду, щоб мені ось ці циліндрики не випадали кожен раз, коли я буду знімати ось ці спонсони, я приклеїв на суперклей просто ось кілька ниточок. І все, навіть як буду фарбувати, якщо десь мені там затече, то воно мені все одно, можна отак от розрухати, і той клей, ця фарба засохла, не буде там присихати і дозволить цим штучкам крутитися. Добре, так, там то і покажу, як це все кріпиться на бік. Ось тут є магнітики, трошки я провозився, щоб їх правильно прикрутити. Ну, але як бачите, спонсони чіпляються одним швиденьким клацом. Ось бачите, нема, є. І ці всі башенки, все рухоме,
все працює. З другої сторони можна вчепити такий самий. Ось він у мене. Але я вчеплю, покажу, що є ще одна опція. Ось така штучка. І тут якась, не знаю, мортирка. Ця мортирка теж на магнітику. Можна її покрутити. І так само легеньким клацом воно все чіпляється на борт. Ось я вчепив. Ось магнітики. Теж скажу, що з магнітиками я провозився, поки я знайшов місце, де вони мають бути. Довелось все розмічати. Більше розмічав, ніж робив дірки на магніти. Так, ну, так приблизно виглядає машинка Горгона. Ну і залишилось тепер її пофарбувати. Насправді там ще є трошки шпакльовки, ось я почав тут вже шпаклювати. Зашпаклюю ще залишки і візьмуся її малювати. Сподіваюсь, цього разу в мене буде час і натхнення весь цей процес зняти і покажу вам, як малювати машинку таку, щоб з неї получилося щось ось таке. Ну і ось я покажу вам для масштабу, як ця Горгона виглядає поряд з кентавриком. Це відпадають мені ці. Це ось так, бачите, навіть моя камера не хоче. Навіть це все разом не влазить мені в об'єктив. Так, та Горгона величезна. Ну і важить вона, скажу я вам, як цеглина. Великий жирний кусок смоли. Отже, якось так. На жаль, це не було відео, де я малюю щось. Це було відео, в якому я просто намагаюся показати вам, як можна помалювати вашу техніку. Сподіваюсь, ви надихнулися для того, щоб розмальовувати свою техніку в щось подібне. Ну і якщо це так, то підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть декілька коментарів. Нагадую, що це дуже важливо, щоб наше хобі стало популярнішим. Ну і як завжди, допомагаємо Збройним силам України і все буде Україна!